Ми з року в рік збираємо валізу, що при народженні Господь порожню дав. На щастя чи на жаль, вона є безрозмірна, вміщає все, що там кладе душа. З цією сумкою збираємось додому. Життя – мандрівка, ми лише в гостях. Що нас складаємо, те все візьмем з собою. Від нас залежить, що вмістити там. В дитинстві там заледве дно закрите, бо там все просто, навіть сам Господь давав вказівку всім нам бути дітьми, а ми дорослими стаємо все одно. Наповнюючи день у день валізу любов'ю, добротою, співчуттям, а там дивись, між ними раптом влізе не прощення, чи заздрість, чи обман. Не прощення саме не йде до сумки, воно образу тисне поміж всіх, а далі ненависть в словах чи лиш на думці лишає мало місця на спокій. І ворожнечу в торбу добавляє, туди вже не містити співчуття, а ненаситність милість притискає, валіза від жорстокості важка. З рухами важко цей тягар тягнути, аж рани поробились на плечах. Ніхто не допоможе, бо по суті Господь усім свою валізу дав. Від тягаря підкошуються ноги, все важче і важче до домівки йти. Нерідко сльози, так, бувають сльози, від втоми, від безвиході, від тьми. З такою торбою все важче на коліна схилитись, помолитися в тиші. А як же віра, як же наша віра? Вона мертвіє без хороших діл. То як же донести нелегку ношу до вічності, де Бог чекає нас, що зберегти у сумці лиш хороше, погане викидаючи назад? Господь нам дав можливість для контролю щороку митницю з валізою пройти. Проблема в тому, що самі з собою ми маємо дивитися сумки. Тут на землі ще ми є контролери і вправі перевірити багаж. Щоб далі йти до вічності, нам треба, щоб тягарі не заважали нам. Ми не своїми власними очима проводимо рентген своїх речей. У нас є Біблія, інструкція правдива, яка підкаже, що у нас не те. Це Боже Слово дасть пряму вказівку, чого замало і чого нема, котрим нас зайве часто рве валізу, а що ще треба помістити там? Як добре, що в кінці старого року ми можемо передивлятись міст, бо прийде час, ми прийдемо додому, і Бог про вихід нас оповістить. А на небесній митниці не нами контроль проводити прийдеться. Там сам Господь удивиться поважно, від чого наша сумка майже рветься. Він зважить все, що ми впродовж мандрівки в свою валізу щільно накладали. Що переважить? Чого в нас буде більше? Куди нас там? Наліво чи направо? Там не підкупимо святого контролера, не вимолимо і не випросимо ми шанс. Зупинка перед вічністю кінцева, та вже запізно перевірити багаж. Сьогодні ми ще з вами на контролі, і митниця у кожного в руках. Давайте ми подивимося кожен, чи є все там і на своїх місцях. Бо з нас ніхто не знає достеменно, чи на наступний встигнемо контроль, а раптом в рупорі кінцева. Ти вже дістався вічності. Виходь. Слава Богу.